Я вас вітаю, шановні друзі. Традиційно у цій порі на телеканалі «Еко-ТВ» ми розпочинаємо нашу передачу від першої особи для вас, як і завжди. І з величезним задоволенням працює ведучий Сергій Дойко. Я, знову ж таки, принагідно нагадаю, в нас три гості, три блоки. І з кожним гостем, який має свою точку зору, свою позицію, своє суб'єктивне ставлення і погляд на питання, ми обговорюємо ті теми, які на часі, які щодня стають нашим з вами інформаційно-аналітичним надбанням. Це і політика, це і економіка, це і наше, скажу так, життя-буття, тобто соціальна складова, яка найбільш цікава, найбільш затребувана з точки зору обговорення тієї чи іншої ситуації. Отже, номери телефонів, задля того, щоб ви мали можливість безпосередньо взяти участь у нашій передачі, це і Viber, і телефон прямого ефіру, ви в процесі передачі будете бачити на своїх екранах, тож, будь ласка, якщо це Viber, у вас немає раптом можливості зателефонувати, то пишіть, якщо це є у вас можливість зателефонувати, телефон прямого ефіру так само у нас є, телефонуйте і долучайтеся безпосередньо до обговорення тих тем, які я запропоную, які ми будемо обговорювати з нашими гостями. Валерій Клочок, політичний і економічний експерт Growford Institute, є нашим першим гостем. Пане Валерію, тисну руку. Вітаю. Доброго вечора, щиро вітаю. Дякую, що завітали. Я так трошки, з вашого дозволу, поки ви присядете, нестандартно розпочну нашу розмову. Значить, читаю сьогодні інформацію, готуючись до розмови, що на Сокорках якийсь чоловік вийшов на вулицю. І всі засоби масової інформації про це пишуть. Вийшов він тож не просто на вулицю, він з восьмого поверху вийшов на вулицю під якимось там впливом, значить, і впав на дах якоїсь там шашличної чи щось там на кшталт такого. І як я подивився, ну, всі засоби масової інформації, от там під таким він був, там впливом того, сього, аналізують ледь на там не склад, а восьмий поверх, скільки летів, там ледь не швидкість там вільного падіння. А я подивився і думаю, а аналізу, наприклад, візиту президента до Штатів, потім нового сезону роботи Верховної Ради України, потім оці законопроекти, навіть той законопроект про деолігархізацію, вірніше, навіть рух в цьому напрямку, ви знаєте, ну десь так ото там побіжно з'являється. А от такі теми, я розумію, резонанс, я розумію, там людина там впала там з восьмого поверху, це якби да, але ж такі інформації, вони ж скільки там живуть, годину-дві. А от такі стратегічні, тактичні, речі в річищі розвитку нашої держави, вони якісь нецікаві. Чому нецікаво людям і журналістам, в першу чергу, про таке писати і говорити, таке аналізувати? Прошу, будь ласка, на вашу думку. Пане Сергій, я думаю, ви краще за мене знаєте відповідь на це запитання. Я знаю, але ж запитую то вас, ви ж то гість. Так, звичайно, мені дивно, що ви дивуєтесь, бо принаймні ви не повинні такому дивуватися. Я вигляд роблю. Але актуалізація дуже правильна. Я постійно на цьому наголошую, бо ну, бачу навіть там по своїй такій блогерській діяльності невеличкій, то коли складний матеріал, дійсно ти пишеш, то його мало читають, бо це треба думати. А люди за своєю природою ну, думати інколи лінуються. І я не кажу, що це їх вада, це природа людини. Uh-huh. І я інколи лінуюсь думати, бо є бажання відпочити. Якщо візьмемо зріз будь-якого навчального класу, скільки відмінників у класі з 30? Ну, 3-4, в кращому випадку. Так. І це вважається нормою, це не є там чимось таким винятковим. Це норма в усі часи, в усі віки. Звісно, діти нині стають розумнішими, але це означає, що вони будуть більше займатися аналітикою, що більша їхня частина буде займатися аналітикою, тим паче політичною. Я в цій частині ну, щойно там одну з книжок закінчив читати Френсіса Фукуями, дуже відомого політичного економіста. Книжка дуже свіжа, яка називається «Ідентичність», і він там пише про політику ідентичності. Mm-hmm. Це про сучасність, те, що нині відбувається, і це от, ну, книжці один рік фактично. Mm-hmm. І там він згадує про такий тренд у суспільстві, коли, власне, виникають якісь заворушення, майдани. От, і аналізує не лише події в Україні, там згадує про Помаранчеву революцію, революції гідності, до речі, він описує, а і Арабська весна, і інші. Так он, він констатує той факт, і з ним важко не погодитися, що чим більше в країні середнього класу, класу, який може дозволити собі думати, ну, на це є час. Тим більша ймовірність виникнення якихось акцій протесту, незадоволення суспільством і так далі. Чим люди бідніші, чим менше часу в них думати, вони займаються справами життєвими, виживаннями, тоді політична активність слабша. Тому якщо це перекласти в політтехнологічну площину, то, в принципі, за великим рахунком, час від часу або в той чи інший політичний момент ті чи інші політичні сили або лідери
могли б бути би зацікавлені в тому, щоб люди менше думали. Тобто, щоб вони думали лише про те, як там прогодувати родини, де заробити, що одягти, як лікуватися і як відпочити. Ви тут абсолютно правильно сказали, задля того, щоб завтра зранку знову ж таки думати, як прогодувати родину, як лікуватися і що одягти, ніж замислювалися на ті теми в запитанні, які я провів, коли вам його ставив. Правда, тому там політика, соціалка, міжнародні певні справи і такі інші речі. Тому журналістика, звісно, вона відповідає запиту суспільства, як на мене. А запит суспільства сьогодні такий, що йому думати нема коли. Українське суспільство виживає. І якщо люди це споживають, відповідно, що ЗМІ це будуть продукувати. Ну, звичайно. І це закон жанру, так було завжди. Якщо більше буде інтересу, звісно, до аналітики, буде більше аналітики. На жаль, на сьогоднішній день я вимушений констатувати, що відсоток бідного населення, яке готове споживати саме такі новини, прості, перепрошую, вбивства, трагедії, так. випав з вікна, зґвалтував і так далі, подивіться сюжети, так, ви все знаєте це, новини, це то, звісно, що там рейтинги таких засобів масової інформації дуже великі. Навіть мої колеги або користувачі Фейсбук, коли пишуть прості пости, пожарив яйця, м'ясо приготував або ще щось, знімок на природі, воно дуже легко сприймається. Лайків там да. просто десятки. Коли так. ти пишеш, що історія із талібанами після перемовин Мі-6 із ними набуває абсолютно іншого характеру, то тут виникає запитання, хто такий Мі-6? Ми не знаємо. Звичайно. Тому це я без претензій, абсолютно. Я, як за покликом своєї душі, такі речі беру, пояснюю, вивчаю, розписую максимально коротко, щоб люди могли читати. Звісно, це не означає, що я там, ну, не хотів би бачити більше реакцій, коментарів, лайків. Ні, хотів би, але я розумію, що це не обов'язково так буде. Втім, люди читають. І це добре. Ми виконуємо частково свою місію, незалежно від того, чи це отримало там шалену купу відгуків, чи не отримало? Пане Валерію, якщо вже в такій площині, а з вами завжди от дискутувати на такі, знаєте, теми, ніби банальні, так, ніби такі от прості, але вони от потрапляють в десятку, завжди цікаво, дивіться. Дякую. От я от зараз дивлюсь так, от аналізую от вас, вашу діяльність. Я з вами ще познайомився, ви ж пам'ятаєте, за дуже Царя давно, Ворона. Так. Дуже давно. Сам свою. Ну, дивіться, ну от який сенс від того, що я не буду плутати, наприклад, Раду Європи і Європейську Раду? Який сенс від того, що суд з прав людини і, наприклад, там інший суд міжнародний там, да, я буду розуміти, в чому там різниця? Наприклад, там Європейська комісія або там Комітет міністрів там Ради Європи, або, наприклад, Європарламент і Парламентська асамблея Ради Європи. Я не те, що знаю різницю, я знаю мега-різницю між цими структурами, бо це абсолютно інші, як кажуть, організації. То Рада Європи, то Європейський Союз, тут економіка, там політика, то Страсбург, то Брюссель. Мені від цього що? Ну, тобто я як чую подекуди, ну от там президент там Ради Європи, там немає, да, президента Ради Європи, є генеральний секретар Ради Європи, президент є парламентської асамблеї Ради Європи, зате є президент Європейської Ради, наприклад, да? І от що нам від цього, що ми оці деталі знаємо, і подекуди навіть нас дивує і шокує, коли от ми бачимо такі речі банальні, да? Помилки в посадах, там, помилки в певних там структурах, там, в назвах, да? Нам що від цього? Ну от куди ми цей багаж з вами, з огляду на те, що, як ви правильно сказали, відповідаючи на моє питання, зараз це не затребувано, так мені видається, правда? Оця глибина, так би мовити, оце копнути. Талібан, там, Мі-6, Мі-5. Зараз запитаю, з якої країни ця структура? Не кожен скаже, що це Великобританія, розумієте? І не треба. Подумають Штати, наприклад. Ну, ви ж розумієте, так? Да? Я думаю, що не треба, і це не настільки важливо. Так. Тому що все ж таки місією там певною своєю, так як і ви своєю, я вважаю, і для себе зробив такий висновок, перекласти на людську мову. І пояснити людям, що це означає. Тому що дуже часто чую від ваших колег, от така сталася подія, розкажіть простою людською мовою, щоб люди розуміли. І дійсно дуже прикро, коли беруть ті, хто знаються, да, на цих питаннях, так, і просто перекручують. Перекручують. Інтерпретують по-своєму. Я говорю зараз не про ваших колег, я говорю про посадовців, ті, що при владі. Ну, от такий простий приклад стосовно допомоги, як нам сказали, безповоротної кредиту Міжнародного валютного фонду. Кредит 2,7. Не може бути безповоротною допомогою. Добре, я обмовився, перепрошую. Ага. Допомоги в 2,7 мільярда доларів від Міжнародного валютного фонду. Так.
І говорять, що це безповоротна допомога, не треба віддавати, нічого не буде. Вивчаючи матеріал, я наткнувся на дуже цікаві речі. Мені колеги підказали з інституту, що треба почитати ще матеріали попередні Financial Times, де обговорення йшло саме умов надання цих грошей, про що Міжнародний валютний фонд не пише. Так. Опосередковано, та навіть прямо, це підтвердили вже працівники президента України, так, Офісу президента, так, що ці гроші раптом вони будуть використані в державному бюджеті, це буде вже банальний кредит з відсотками. Але про це тупо мовчать усі, розумієте? І коли я декілька разів про це проговорив про ефірах, люди ще не сприймають цю інформацію. Дехто сприйняв, дехто не сприйняв, колеги мої перепощували цей матеріал, посилались, дякую їм. Дискусія певно піднялася, але далі брешуть. Оце дуже погано. Оце погано, а так. Воно вилізе, тому що вилізе. От, такі речі, їх тримати в таємниці неможливо. Ну, з Трухіним та сама історія, мабуть, вже вся Україна знає. Була реакція деяких і посадовців, да, і тих же депутатів, мовляв, треба розібратися в тому, хто дав цим 30-м, там, чи скільки там засобів масової інформації, вказівку, я так розумію, да, якщо прибрати, то це та має вас бути прошу, вказівка. Я вас, та, ну, я теж так от почитав, знаєте, трошки усміхнувся, думаю, з іншого боку, я в минулій передачі про це так наполегливо з гостем спілкувався, що така ситуація, вибачте, а що це значить? Він народний депутат, так він що? Я коли вперше потрапив до Верховної Ради, це був початок 98-го, якраз так вибори вже там майоріли, да, парламентські нові, подивився на цих людей, прийшов до колег таких маститий, кажу, це ж депутат. На мене один дивиться і каже, ну і що? І? Я кажу, ну це ж народний депутат, значки все. І? Я кажу, ну це ж рівень. Звичайно. Ну, так, і рівень, да, але ж ми ж, каже, їх туди обрали. То каже, що ж вони вже взагалі боги? Ні. А я ж так, знаєте, сприймав спочатку, ну, парламент, все. Ну. Тобто, а тут що, комусь хочеться приміряти доспіхи Бога, чи як? Безкарність, як на мене, головна причина, тому що, ну, часто, знову ж таки, згадуючи Френсіса Фукуяму, він пише про це не то, що феномен, але одна із ознак того, що от покарання – це нібито ознака тоталітарних режимів, авторитарних і так далі. Але, разом із тим, він ставить під сумнів так, як і я. Я постійно наполягаю на цьому, я в частині консервативна людина. Так, так. Має бути покарання за порушення закону. Так. Незалежно від статусу. Так. Тоді суспільство буде, ну, задоволене і не буде навіть у випадку наявності великого прошарку середнього класу, який політично активний, виступати на вулицях з акціями протесту. Не буде мотивації і причини, чому тоді він туди буде виходити. Тоді вони будуть відчувати, що ж таки все ж таки справедливість. Правда? Звичайно, хоч її, да, от якось, ну, тому бачити історії, її. Тому в цій історії важливо для людей, ви знаєте, ну, не сам факт того, що я більш ніж переконаний, що він там платив гроші, знімав ці новини. Ну, я прошу. Ми ж чудово розуміємо, що ЗМІ працюють на комерційній основі, можуть зняти цю новину. Питання гідності там і стане, давайте зараз відсунемо, ну, на другий план, в порівнянні. Зняти коштує дорожче, ніж звичайно, в порівнянні. Тим паче практика знімання новин політиками – це не нова. Я сьогодні деяких колег так з подивом слухав в ефірі, що вони говорять, та такого раніше не було, це прецедент. Я вас прошу. Та, а куди де ви було? Працювали тоді, якщо ви не знаєте про такі випадки? Вони були чимало. Були, були. Але, звісно, так нахабно і в випадку такого, ну, кричущого, ну, так, да, так вже ДТП, публічно і так, да, резонансно, ніхто, скажімо, ніхто так, не робив. Не робив. Пізніше зачищали для того, щоб був негативу, коли кандидат балотується дещо, про нього там не писали і так далі. Таке було, да. Але такого не було, це справді. Тобто отак похабно не робили. Плюс уже точкою неповернення, як на мене, стало те, що в протоколах записали, що він був не за кермом. Трухін. Розумієте? І, ну, далі... це інша абсолютно і стаття, і, да, і далі... інша міра відповідальності. Це, да, просто і людина далі може вже хоч в дуплях, там, вибачте, як в народі кажуть, да, бути поруч з водієм. Звичайно. Це його якби особиста справа. Він не за кермом. Він не учасник руху. І п'яний може бути в стільку. Так, да, хоч я не знаю як. Так, стовідсотково. Це змінює абсолютно історію. Абсолютно. Але, звісно, що журналісти, вони ж, ну, розуміють, про що мова йде. І відео викладають, і пишуть про те, що це неправда, це брехня, він був за кермом. Скандал. Зараз що... ми підійдемо до найцікавішої теми. Але це все, я завершу. Так, але прошу, це прошу, дійсно прошу. Вказує на те, що ті, хто отримують значки, корочки про відповідність якій посаді, влади, вони не розуміють про те, що це закінчиться. Мені сподобалась фраза Павла Розенка, я прочитав у нього на сторінці чи в ефірі, де чув, він сказав так, коли я заходив до кабінету, він був віце-прем'єр-міністром, мені сказали, в доволі молодому віці, йому сказали наступну фразу, я більш переконаний, що це знають всі посадовці,
це тимчасово. От твій кабінет – це тимчасово. Якщо ти це розумієш, тоді ти будеш працювати ефективно. Безвідносно до ефективності роботи Павла Розенка зараз, але по факту посадовці мають це розуміти. Плюс до того, вони мають розуміти, що у випадку порушення закону вони будуть покарані. Мій знайомий буквально після моєї публікації про Трухіна пише, що мер міста в Польщі, в якому він проживає, був затриманий, точніше, ну як виявлений поліцією. Він їхав зі свята, випив бокал вина, на другий день він не мер. От так. Не те, що в нас, на жаль. На жаль. Тепер ми підходимо до найцікавішого. Я так відчуваю, ви чули трактовки різні, да, цієї ситуації. Давайте сюди підв'яжемо, значить, ситуацію з цими вилученнями. Десь хтось якось, щось, з кимось, за щось. Ми ж, якби, да, як кажуть, свічку не тримали, але сам факт, інформація була, інформація зникла, значить, вже наштовхує, так би мовити, на роздуми. Потім профільного міністра, як послухаєш, під час візиту до Штатів, багато каналів це давало, і, що, мовляв, там до Гуглу вони хотіли до штаб-квартири там завітати, поговорити з колегами там на робочі питання, там, мовляв, і непогано було би і офіси мати там, і Ютубу, і Фейсбуку, да, тут в Україні. А потім, коли от підв'язуєш оці от вилучення і оці от нелюбові, да, до певних критичних матеріалів деяких наших посадовців, да, на певних посадах, і собі думаєш, пане Валерію, так це наступ якийсь на свободу слова якимось чином десь вимальовується. Бо ви правильно сказали, що от в мене там невеликий блог, а в мене канал є на Ютубі, а в когось ще щось є. А це такі речі, які, вибачте на слові, я захотів, кого захотів, туди і запросив, звичайно. Як захотів, так і вів. Хоч російською мовою, хоч українською, хоч почав з пісні, хоч з танців з цією людиною. Ну, моя, якби, особиста справа. Як ти мене проконтролюєш? Ніяк. Тільки люди лайками, підписками можуть висловити свою, так би мовити, позицію і ставлення. От і все. А от тут якраз, так, якщо це все простежити, то це якась тенденція вимальовується не дуже приємна. Я так з професійної точки зору вам. Прошу, будь ласка. Ви знаєте, тут знову ж таки однозначні відповіді, якщо брати в світовому масштабі, не буде. Тому що от показново сьогодні я писав невеликий блог в частині перемовин спецслужби МІ-6 із талібанами. Вони офіційно вже про це заявили. І там була, до речі, цікава історія в частині того, що Facebook, соціальна мережа, Цукерберг зробив заяву 2 тижні тому, що матеріали, яких будуть підтримувати Талібан, він буде просто так, блокувати. Я читав. Тобто, так, так. Це, ну, інша сторона медалі. Це тут ми перемовини, тут інше. Чому я на цьому наголошую? Тому що, ну, Фейсбук – це не просто соціальна мережа стала. Це, як на мене, стала просто ще один світовий засіб масової інформації, де ти можеш легко доносити інформацію, і, звісно, що він регулює те, що там буде. Угу, угу. Так само задаємо, він заблокував акаунт Трампа ще на початку цього року, на невизначений термін, але як мінімум до завершення процесу передачі влади. Це так. Тобто він почав впливати, як власник цього ЗМІ, соціальної мережі, на найвищих посадових осіб світу. Світу. І цей процес дійсно двохсторонній. Сьогодні влада світу впирається тому, що про неї говорили. Я безвідносно до українського. Ну так. У нас так, найяскравіші прояви. Так. Я, до речі, в частині закриття телеканалів ЗІКу, 112, НІВАС, НІЗВАН і Першого Незалежного говорив. Є претензія, я на них каналах, ви, ну, реально проросійські. Є претензія, Нацрада робить перевірку в судовому перевірку. На суди продажні. В цій ситуації це не важливо. Треба пройти процедуру. І треба вердикт суду, так? Звичайно. Треба крапку, щоб поставив суд. Треба тоді процедуру. Від цієї крапки можна відштовхуватися. Але коли ви просто за дзвінком 100%. Закриваєте, блокуєте навіть ту страну, коли домени, ще рішення нема, а оператор доменної зони вже просто тебе блокує. У мене запитання до оператора, чекай, а на якій підставі ти ухвалюєш? Припускаємо ситуацію, власники цього каналу або дотичні до власника, або неофіційні власники, там десь якісь ці бізнеси були там на територіях, не фінансували, вони там кого завгодно, і там риторика була така, і редакційна політика така. Шановні, ну якщо ви в цьому впевнені, вам же ж нічого не заважає це пройти, оцю всю процедуру. Суд має винести вердикт, потім як завгодно до цього суду, до цієї судді, до цього процесу можна ставитися. Але принаймні це буде якась точка, якась така де-юре, ну, де-юре, грубо кажучи, легітимна і
єдино можлива, я б так би сказав. Ну, принаймні, ми можемо ставити під сумнів суддю, а не процедуру. Пане Валерій, зараз ми продовжуємо, мені підказують, у нас є глядач, там кажуть, зв'язочок не дуже, але спробуємо по ключових словах, якщо так уже. Слухаємо вас уважно, говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір, ну прекрасно вас чути, слухаємо вас уважно. Да, Алексей Киев. Да, скажите, насколько искренне уговоры со стороны экспертного сообщества, что украинцы якобы никогда не выходят на социальные протесты? Только когда зацепили национальную гордость или создалась угроза суверенитета, допустим, по части реализации политической составляющей Минска. Это же очевидно не так, потому что первый подотковый Майдан Янукович получил уже в 2010 году, первый же год. Потом выходили афганцы, выходили чернобыльцы на смертную голодовку. Тарифные протесты уже этого года. Почему людей уговаривают не выходить по самой горячей повестке дня? Прекрасне запитання. Дякуємо вам щиро, пане Валерію, ваша реакція. Ну, я не можу заперечувати думку глядача. Ну, власне, я абсолютно погоджуюся, що у нас є і такі акції протесту. Але те, що нав'язують суспільству влада, що, мовляв, через там соціальні питання не виходять, ну, як на мене, ні. Тому що, ну, я навіть пригадую, ще за часів там попередньої моєї діяльності, акції протестів тих самих чорнобильців були. Навіть повітні рішення Конституційного суду ухвалювалися, якими зобов'язували, що уряд Азарова виплачувати всі їм необхідні виплати і пільги. Ну, можна наводити масу прикладів. Але соціальна складова акції протесту, вона абсолютно присутня в Україні. І я не бачу, що влада продукує іншу думку. Ні. Вона навпаки намагається запобігти цьому. Дуже цікаве розпорядження. Глядачі, мабуть, бачили, де Міністерство внутрішніх справ налагоджує співпрацю з місцевими органами влади протидії акціям протесту. Уже таке розпорядження поступило. Я вже там інші не коментую, але вони є. Вони дуже цікаві в цій частині. Тобто влада вже розуміє, що будуть акції протесту соціального характеру. Бо у нас на носі осінь, опалювальний сезон і шалені тарифи. Тому така природа акції протесту є. І це нормально. Це дуже нормально. Дивіться, мирні акції протесту, які вкладаються в річище закону, це не те, що нормально, це право людей, да, висловлювати таким чином, в тому числі, і свою громадянську позицію. Якщо, як ви говорите, а ви правильно абсолютно говорите, влада не сьогодні це зрозуміла, а кілька місяців тому, бо розмови про це пішли, шалені тарифи, опалювальний сезон, платіжки такі будуть, що я собі просто навіть важко уявляю, як витягнути, так я собі не завжди уявляю, наскільки це буде якби просто, а деякі люди взагалі і не уявляють, як вони будуть жити, віддавши фактично все. Так якщо влада розуміє, що воно все одно до чогось прийде, який запобіжник може бути? Тобто, ні, будемо, як кажуть, до основання лупити, да, а там вийдуть, не вийдуть, подивимося, а якщо вийдуть, то співпраця з органами місцевого самоврядування, да, буде, що якимось чином там, ну, тобто я не розумію логіку влади, якщо ти знаєш, що тут бабахне, так запобігай якнайшвидше, щоб там не бабахнуло, якщо ти вже відчуваєш, що воно вже бабахає. Суперове запитання, я собі також його ставив, але мені видається, що я схиляюсь до думки про те, не можу сказати, що переконаний на 100%. Немає такого розуміння. От складається, бо за логікою речей, якщо ти розумієш, що така проблема є, то ти починаєш вирішувати суть проблеми, корінь. Якщо от ми говоримо про тарифи. Корінь проблеми в третьому. Знаєте, краще превентивно діяти, ніж потім лікувати там хворобу. Так, тут не вилікує. Тут мега превентивно. Звичайно. Ви ж відчуваєте, що люди вийдуть, да, восени. І вони ж виходили взимку. Так, вони ж виходили взимку. Да. Якщо ви відчували це навесні ще, не влітку навіть, так що ж ви робили навесні, влітку, а тепер сидите, політичний сезон починається, вже почався, грубо кажучи, а ви сидите і думаєте, що? У мене стійке переконання, ну от знову ж таки, схильний, можливо, навіть більше схильний думати, да, не то, що стійке переконання, що влада не зовсім розуміє причину. От, чому влада? Я маю на увазі Офіс Президента, бо, ну, на превеликий жаль, склалося, що всі рішення виходять звідти.
Бо, ну, почитайте будь-яке повідомлення у прем'єр-міністра, воно починається зі слів «за дорученням президента Зеленського». «За дорученням президента Зеленського». Як сказав президент Зеленський, ну, не я видумав, он, ну, телеграм-канал Шмигаля офіційний, він кожен пост з цього починається. Ну, так. Тому якщо стосується тарифів, ну, треба було почати з дискусії, з проблеми про те, що головна проблема заключається саме в третьому енергетичному пакеті. Незручно. Я розумію, європейські партнери, підписані інші документи, ухвалені закони, Європа і так далі, подібно. Але в умовах, коли Україна настільки бідна, ми не можемо платити по 600 плюс доларів за 1000 кубометрів. Так, сьогодні взагалі така ціна вже в Європі. Звісно, зафіксовано для побутового споживача, заради правди скажу, ціну на наступний рік, яка буде в межах 10 гривень. Але це теж багато. Угу. Для нашої платоспроможності це теж багато. Тому, коли ви запитуєте, то в мене є от, ну, схильність думати, що не розуміють. Так, дивіться. Чому? Так, останнє. Прошу, чому? Прошу. Яскравий приклад – тариф на електроенергію. Угу. Кінці, ну, короткий ракурс. В кінці минулого року, в грудні місяці, рішення про те, що скасовується пільговий тариф 0,9 на гривню 68. Всі розуміють, про що я йду мову. Так, звичайно. До 31 березня. Далі продовжують, продовжують. Заяви Тарасюка, голова НКРЕКП у липні місяці, заяви нового міністра енергетики, що ми не можемо, вони так говорять, цими тарифами покрити витрати на виробництво електроенергії. Тобто підвищення буде. Що робить президент? Дає команду, ніякого підвищення не буде, це фейкомети. Так він сказав. Так. Це фейки. Він назвав це так. І в ручному режимі стримав ріст. Хоча умови, згідно законів, які є на ринку електроенергії, створені такі, що собівартість української електроенергії найбільша в Європі. Друзі, заборгованість на сьогоднішній день там понад 50 мільярдів гривень. Це лише ринок електроенергії. Хто за це заплатить? Тому, якби це розуміли, то зробили б так, щоб електроенергія по собівартості справді була дешевша. Ми не можемо сьогодні тягнутися за Європою. У нас економіка не та, зовсім не та. Це зовсім різні речі. От причина тут є. Якщо не ухвалюється таке рішення... Так, замкнене коло виходить. Та ні, є нерозуміння. Нерозуміння ситуації, проблеми. А на базі цього нерозуміння іде і замкнене коло, що, мовляв, ми не можемо витягувати, в нас і так тарифи найвищі, ми, значить, ще їх накинемо, тобто оці 100 кВт, да, 90 копійок ми приберемо, гривню там 68 зробимо, а за комерційними там взагалі там 2,68, а воно вже підтягується і під, там і 3, під комерційний, 50, ледь 4. Не вже таким став. А потім заборгованість за житлово-комунальні послуги вже під 100 мільярдів, 50, як ви абсолютно сказали, ринок електроенергії. Ніхто за це не заплатить, бо грошей просто і так немає. Немає, звичайно. Звідки це все покривати? І замкнене коло, ми накидаємо, заборгованість зростає. Тобто держава, країна програє. Україна програє. Ви накидаєте скільки завгодно ці тарифи, але ж ніхто за це не сплатить. От в тому-то й штука. Який вихід сьогодні бачить влада? От відбувається, відбудеться зустріч буквально за кілька годин Зеленського із Байденом. Так. Уже за підсумками зустрічі буде надано Україні черговий кредит в 3 мільярди доларів. Плюс допомоги 60 мільйонів доларів на закупівлю джевелінів. Так, так. Тобто Штати дають гроші в кредит, щоб ми у них придбавали товари. Ну так. Це, ну, реально так і є. Ну, Британія свого часу так само з катерами цими. Пам'ятаєте, тому, да? Ми вам гроші, ви наші катери, тому, а потім нам ще оці гроші і віддаєте. Да, тобто так воно красиво, ця історія, да, саме так зробили, виглядає. Як це подається як перемога. Нібито все дуже класно, все там дуже суперово. Насправді ні. Бо звикли як? Ну, ви знаєте, от, перепрошую, але коли знімають кіно, його знімають не за свої гроші. Ви знаєте, гроші десь беруть. Так. А потім, ну, вистрелив фільм, віддав. Ну, не вистрелив, ну, не віддав. Так. Так само і тут. Взяв на зйомку фільму про Україну гроші десь, буде, знімаєш кіно. Вистрелив, віддав. Для того, але тут посада, не та як... історія, тут віддавати потрібно буде. Для того є така посада, буде, як продюсер, який шукає оцих людей, випадково... які профінансують, да, зйомку того чи іншого фільму. Я не випадково фільму говорив правильно, про 2,7 мільярда, що це гроші, які нам подарували лише у випадку, якщо ми їх не тронемо. Отак. Для чого? Це наш резерв. Так. Хай полежить. Хай ні, полежить. Треба брати на бюджет, дотувати і так далі. Про це не говорять, про це мовчать. Оце є нерозуміння того, що відбувається. Інколи я більш ніж переконаний, що, наприклад, стосовно цих грошей знають в офісі цю історію. Бо навіть пан Устенко коментував це. Це радник президента так, з фінансових так, питань. Так. Але йдуть свідомо на таку брехню. Питання для чого? Питання щоб для чого? Зробити гарну декорацію. Так от, але декорація ніколи не стоятиме так, як будинок. Пане Валерію, а тут якраз ми підходимо до найцікавішого. Значить, заява президента України пана Зеленського. Він стверджує, як пишуть ЗМІ, навіть стверджує,
що Україні може вистачити від 5 до 10 років, щоб стати справжнім форпостом безпеки, мультихабом, успішною та сталою країною, де кожен може зреалізувати себе. Тільки, от знаєте, тільки аплодувати. Ледь не почав аплодувати зараз я. Але від 5 до 10 років, у мене зразу два запитання. Від 50 до 10 років за президентство Зеленського, я так розумію, не? Значить, вже натяк на другий термін тут чітко вимальовується, якщо це правильно ЗМІ передали фразу президента, бо тут ще теж, знаєте, один напише так, а інший напише сяк. Форпост безпеки, мультихаб, успішна і стала країна, де кожен зможе зреалізувати себе. Читаєш і думаєш, це про Фінляндію, про Швейцарію, це про Норвегію, можливо, чи про Данію, чи про Австрію. Ні, це про нас, але це картинка. От реально, ну, президент, він не зміг перелаштуватися, як на мене, на державника. Він вміє і гарно робить кіно. Ну, подивіться святкування Дня Незалежності. Гарна картинка була. Гарна. Безумовно. Але скільки вартувала вона для бюджету? Багатенько. Приблизно майже 6 мільярдів. Це так. Лише за два дні у Києві і в обласних центрах на святкування витратили 195 мільйонів. Уявімо собі історію, що у Броварах стоїть флагшток, який дорожчий, ніж парад у Києві. Понад 20 мільйонів. Прапор. Ну, вибачте, це на голову не налазить. Тому це гарна картинка, але людям вона подобається, вони її їдять, але про гроші не думають. Я коли в Баку був, там є площа і прапор такий самий, так і називається, площа прапору. Він там один? По-перше, він там один, а по-друге, це був президентський форум, я вкотре дякую посольству Азербайджану в Україні, все мені зорганізували, я почув пана Алієва, який сказав, що сьогодні це було ще коли. Азербайджан, каже, сильний, як ніколи. Наш, каже, зовнішній борг у п'ятеро менший, ніж ті ресурси, які в нас є. Тобто, грубо кажучи, зовнішній борг – це п'ята частина від того, що в них є. Тобто, вони, в принципі, його віддати можуть отак. І віддали. Так, да, там Crystal Hall під Євробачення, вони будували Каспійське море, отаке, от як глянеш, йолки. А цей прапор там таке невеличенний, і ця площа, і всі ходять, гуляють. Про безпеку я мовчу, там 3 години ночі неповнолітні можуть гуляти, ніхто навіть і не навернеться до них і запитання поставити, якщо вони поглядом покажуть, що вони цього не хочуть. Поліція так працює, що просто там, де вони тільки не беруться, безпека там просто екстремальна. Але ресурси є в держави, фінанси є в держави, то можна і флагштоки ставити. Звичайно. В нас коли ставлять, а потім вони падають, а ще падають на автівки тих людей, які курували безпосередньо цим моментом, то це вже просто, як знаєте, як кара якась небесна. Ще просто, один приклад. Правда? Буквально перед візитом до Сполучених Штатів Америки президент давав інтерв'ю на острові Зміїний. Угу. І він там говорив про український флот, так, що він буде потужніший, ніж у Росії. Ну, якось так, не дуже багато про це писали, але мені впало в око ця фраза, в ухо, і я вирішив дослідити, скільки це вартує загалом. Ну, для розуміння ситуації, один авіаносець або сучасний корабель, авіаносець, так, типу, який сьогодні будують у Сполучених Штатах Америки, там уже ця програма доходить до завершення, вартує понад 10 мільярдів доларів. Угу. Один. Угу. Якщо брати різні типи суден, військових кораблів, і розділити в середньому на вартість одного, то він десь буде близько 2 мільйонів. Угу. Розумієте? Тобто, для того, щоб збудувати флот в Україні, то нам потрібно, ну, буде, ну, мільярдів 80 доларів, щонайменше, який би відповідав хоча б російському. Це щонайменша цифра. Щонайменше. Тобто, це сума, яка сьогодні дорівнює половині ВВП. Так. У нас бюджет країни 48 мільярдів доларів на рік. Тобто, коли ми от говорять влада про такі заяви, мені хочеться, щоб вони адекватно оцінювали цифри. Тому що, ви правильно сказали, якщо в тебе є ресурс, ти це зможеш зреалізувати. Це можеш зробити, на будь-яку так. ідею потрібні гроші. Гроші, так, абсолютно. Для того, щоб їх мати, їх треба не позичати, а їх треба заробляти. Так можна залучати інвестицію. Бо мені от сподобалася дуже цікава новина, яка от буквально нещодавно пролунала в частині великого будівництва. Я дуже підтримую цей проєкт, дуже uh-huh. класний. Uh-huh. І радий, що у нас сьогодні класні дороги, не можна їздити. Але чого це нам вартує? Uh-huh. От остання, крім того, що випускають на єврооблігації «Укравтодор» на міжнародному ринку, залучили, як вони сказали, ну от пишуть дехто, інвестиції, uh-huh. які у вигляді кредиту від українських банків на загальну суму там щось біля 30 з лишнім мільйонів доларів.
Тобто, знову ж таки, це кредит черговий. Я не проти знову доріг. Да, вони матимуть і хороший ефект на внутрішній валовому продукту. Однозначно. Ну, так. Це і амортизація наших автомобілів зразу падає. Це і економія по бюджету кожній родині. Безумовно. Це так. Але це треба співставляти з відсотками видаткової політики державного бюджету. Бо, наприклад, на цей проект в цьому році йде майже 10% державного бюджету. Це дуже багато. Це просто дуже велика сума, панове, понад 100 мільярдів гривень. Одне з таких питань, яке, от, знаєте, ну, не зараз в мене виникло, звичайно, але от з огляду на те, що ви говорили щойно, да, і прокоментували, от там розуміння є, там воно недостатнє, там його взагалі немає, так. Там давайте ми шоу тут створимо, да, картинку, як ви сказали, да. Ну, парад – це така якби специфічна штука і День Незалежності, зрозуміло, але оці флагштоки, ці прапори, воно то да, але… Тут купа але просто, да? Ну, от я не знаю, в тому тут, в принципі, і стратегія діяльності, і тактика потім, да, покроково, якось поетапно, щоб якийсь акцент робити на більш питання, які, які на часі, які просто, ну, більш болючі, більш актуальні. Якщо не будуть борсатися пенсіонери, деякі там в смітниках, то можна і флагшток поставити, де нема питань, правда? Можна якийсь і кредит взяти, якщо в тебе будуть можливості, бо дай якесь бачення, звідки це все брати і віддавати. Успішна країна, де кожен зможе зреалізувати себе, ну так давайте з робітчан всіх повернемо. І дивіться, як я зараз формулюю, давайте ми їх всіх повернемо, вони отак тут сядуть без роботи, і ми що? Ми втратимо 12 мільярдів на рік від заробітчан. Так якщо вони тут зможуть зреалізувати себе, так а чого вони там сидять? Ну, бо тут вони то не можуть, вони не можуть тут себе зреалізувати. Так якщо людина заявляє, то він же має розуміти, як це зробити. Не треба що? Що ми знаємо самі? Як? Ну, для того, щоб а розуміти... А відповідь на запитання, як, щось не чується. Заява із наміром, вона розбігається. Для того, щоб абсолютно це зрозуміти, треба просто дивитися, які законопроекти ініціюються Верховною Радою. Так. Першим показовим, я вже у вас в студії говорив, для мене особисто було те, що дуже багато брехні буде. Просто показушних моментів, це ухвалення закону про імпічмент. Угу. По-перше, це перший був закон, який тоді ухвалили, бо президент тоді розповідав, я ухвалю закон, яким ви можете мене відправити у відставку. Угу. Відкриваємо закон, дивимося, що за цим законом відправити президента у відставку неможливо. Неможливо, от вам і імпічмент. Бо прописано це у Конституції таким чином, що за часів Кучми було. Неможливо, ну, слова так зовсім. Угу. Оце є відверта брехня. І коли ми далі аналізуємо законопроект, який вноситься, я, ну, з подивом для себе дізнався, що, вибачте, люди в селі знають, що таке 5600. Хто нас дивиться із експертів, і колег моїх, журналістів, чудово розуміють, про що я говорю, депутати тим паче. Законопроект 5600. Він дійшов навіть сьогодні в село. Отак. Там підприємці знають його не за назвою, а за номером. А за номером, тому що це вже іменнорицательне. А це вказує на те, що держава сьогодні проводить політику не економічного розвитку, а просто подальшого фіскалізації бізнесу і збирання податків. В їхньому розумінні, чим більше вони зберуть і витратять, тим краще. І я вам хочу сказати, що в історії дуже з низькою явкою на вибори, сьогодні оця ідея для Офісу Президента виграшна. Тому що чимало людей дуже легко сприймають картинку. Ми з вами почали з цього сьогодні програму. Так, отаку інформацію специфічну, звичайно, плюс картинку. І вони не будуть думати, що закон про імпічмент не такий. Лише дуже невеликий відсоток, але знають, що таке 5600, бо їх це не торкається, вони не займаються бізнесом. Велика частина населення, яка прийде, знову проголосує за 95-й квартал. Я, розумієте? Пане Валерію, так. Останнє. Ага, і, прошу. І відсоток рейтингу в 25% підтримки приявців 30% по Україні – це той відсоток, який можна виграти навіть знову президентську кампанію і парламентську також. Задля того, щоб все було якби логічно, ну це як мінімум логічно, треба все ж таки починати спочатку. Да? Це складно. Колись група була така популярна, да, все починається з малого, тобто спочатку починається. Да? От я ж не даремно навів там приклад іншої країни, коли люди, влада, прекрасно розуміє, що в них ресурсів вистачає для того, щоб закрити, грубо кажучи, там рота, ну, якщо десь хтось там раптом. Соціальна складова, ці тарифи, ці речі, які можуть бути восени. А люди, якщо не зможуть платити, їм просто вибору не буде. Да? Вони що будуть? Вдома сидіти і ковтати, да, дивитися, хто які заяви робить. І тут я читаю заяву, яка мене просто, як в народі кажуть, тримає в Києві. Да? Пан Арестович заявив, знову ж таки, це заголовок. Якби тут зараз отак стояв пан Арестович, я би ще уточнив би.
Точно він мав це на увазі? Бо колись про Китай він вже сказав, потім він же сказав, що ні-ні-ні, це ми там якби не так же ж там на 180 градусів розвертаємося, а ми так якби тільки Китай маємо там якби на увазі, да? Що в офісі Зеленського, це він заявив, працюють над перейменуванням України в Русь-Україну. Да, я чув цю заяву сьогодні. Да, і я собі думаю. У мене таке пауза така це, була. Це, думаю, просто, ну, питання, яке, ну, без якого все. Каюк, розумієте? Все. Справа в тому, що ви ж також погодитесь, що історичне минуле дуже важливе. І боротьба на ідеологічному фронті – це просто супер. Але якщо вона дійсно паралельно ведеться з економічним ростом, тоді ніхто таких запитань ставити так не буде, обговорювати так буде. Отож. А поки що це виглядає як чергова, знаєте, піар-акція, як на мене. І я дуже не люблю фрази «вам просто запудрюють мізки, щоб вони бачили, як крадуть гроші». Але я, на превеликий жаль, чим далі, тим більше починаю з нею погоджуватися. Тому що по-інакшому оцю дурню поки що я пояснити не можу. Є набагато більше важливих питань. Ті законопроекти, які ми згадали, і ті закони, які вносяться в Верховну Раду, треба піддавати жорсткі ревізії, але нема кому це робити, бо монобільшість голосує все, що ні попадя. І питання, і безпекові, і так далі. Але цим за великим рахунком ніхто не займається. Ну так само, як була заява, що до мене Кримом ніхто не займався. Угу. Можна говорити про те, що займалися менше, так, але ніхто це не щиро було. Ну, ніхто тому це що так, це образа так, ну, для всіх українців. Однозначно. Це для всіх українців. Всі ми вболіваємо, потерпаємо від того, нам дуже гірко, що анексований Крим. Ми давайте Крим. Ще подивимося з вами, да, в тому числі, як взагалі далі буде функціонувати такий форум, як Кримська платформа, і що він дасть. Тому що, да, зібрали людей, все обговорили. Ну, бачите, які заяви були там від президента Угорщини, президент Естонії, так, після того, так, в коментарях трошки так пролило, як кажуть, світло на деякі питання такі пролило, непрості. Так, да? Користі, да, а от правильно. Потім, після того, як воно буде працювати, можна що завгодно тут зачудіть. А, і сотворіть, я не про Кримську платформу, бо зараз закину, що я тут зачудіть. Ні-ні, зорганізувати, запросити людей, 43 країни було, а не 46 і 45. 43. Точним треба бути. Точність це, вежливість королей. Не 45 і не 46, 43. Ну от. І зібралися, і поговорили, і дороговказ якийсь вималювали. А от як воно далі буде, що воно дасть? Ви оце знаєте, треба буде подивитися і проаналізувати, правда? Читаючи декларацію за підсумками Кримської платформи, я не бачив тієї, що далі. Ну, я перепрошую, о, я так, не побачив. Тож, я про це можна, можна вважати, ну, можна допустити, я зараз абсолютно це говорю свідомо, що завдання Кримська платформа виконала. Мінімум. Так. На даному етапі вона так актуалізувала це питання на світовій арені. Безумовно. Підняла його, безумовно. Підняла. Да. Але нагадала, наскільки, безумовно. За так рахунок чого, якими інструментами, за рахунок кого, яких ресурсів це питання далі там буде триматися, відповіді поки коли що не коли я дає. Бачу, деякі офіс засоби це масової інформації виставляють Україну без Криму, мене аж розриває. Може, офіс це є і трошки і підштовхне, трошки, да, вмикати, як кажуть, мозок, що Крим – це Україна. Це однозначно, але що воно далі дасть? Як воно на практиці спрацює? Поки що воно практично дивитися дасть, правда? Я поки що не готовий вам відповісти, тому що не хочу ці ідеї, знаєте, поплюжити вже на старті. У мене за визначенням будь-які ідеї дам 2-3 дні, образно кажучи, на те, щоб вона захолола. А потім захолола, дивитися, так, як вона буде рухатися далі. Нема руху, поправляємо, критикуємо, аналізуємо, конструктивно, звичайно. Так само і з Кримською платформою. Я на рахунок також президента, коли починав він працювати, так само і Порошенка, і попередніх, і всім бажав їм успіху. Всім, ну, так, бажав ми бути всім бажаємо абсолютно. Ну, бо їх безумовно, успіх – це так наш успіх. А коли ти, але коли я прочитав перші там 60 чи 70 законопроєктів, які були внесені в 2019 році, ну, вибачте, я жахався. От буквально сьогодні починає діяти добровільне декларування і податкова амністія так звана. Хто бачив перший законопроєкт, в того волосі чуб диба ставав. Угу. Я спілкувався з нашими економістами і запитував, скажіть, будь ласка, я правильно прочитав? Угу. Кажуть, правильно. Ну, для того, щоб розумів глядач, першим проєктом пропонувалося обкласти податком все, що у вас є. Було нажите раніше чи пізніше. Рухоме, нерухоме майно. Абсолютно все. Потім, слава Богу, відійшли від цієї норми, і сьогодні закон пройшов більш-менш. Хоча толку з нього буде. Два моменти відзначу і подякую вам. Значить, коли щось таке відбувається, ніби там людина там вийшла з будинку, да, але це 8-й поверх і на дах шашличної, то зразу, от вже, знаєте, вже скоро, я думаю, люди так само будуть до цього ставитися, і це буде дуже класно. Коли от подібні інформації з'являються масово, розганяються потім в різних засобах масової інформації, треба так почитати, як кажуть, захолола, щоб ідея, да, або інформація, і думати,
від чого нас відволікають. От тут треба людям більше нашим, це якби як ніби така порада з вашого дозволу, шановні друзі, це до глядачів. Зразу думайте, що може десь таке відбутися, або статися, або трапитися, від чого вас можуть відволікати. Бо такі події, знаєте, хтось там вийшов, а хтось зайшов, це так ото, знаєте, це так, як, не знаю, як спалах такий, там, і все, так, пух, пук, да, пук, і все. А от від чогось відволікають однозначно. Пане Валерій, я тиснув вам руку, вам щиро дякую за те, що буваєте. Дякую за участь, за цікаві аналітичні, так би мовити, викладки. Валерій Клочок, політичний та економічний експерт Гроуфорд Інститут, був нашим гостем. Шановні друзі, це програма «Від першої особи». Мене звати Сергій Дойко, це телеканал «Еко-ТВ». Будьте з нами, ми продовжимо.